Лейтенант Циганчук Василь Арсентійович, уродженець Феодосії, був начальником 5-ї прикордонної застави 95-го прикордонного загону, що прибув захищати місто Синельникове 2 жовтня 1941 року. У жорстокому бою лейтенант був поранений у голову, але з поля бою не відійшов і командував заставою до останнього. Коли ворог спробував захопити важкопораненого бійця у полон, він застрелився останнім патроном. Повідомив директор пошукової організації «Пошук Дніпро» Євген Трушенко. По архівним даним около 1300 чоловік зайняли оборону. Задача стояла заградити путь німецьким танкам. Но, к сожалению, сили не були равні. На город Синельниково, як железнодорожний узел, фашисти бросили дві дивізії СС «Вікінг». И вот нашим пограничникам пришлось защищать город. Приказ был четкий и лаконичный – задержать фашистские танки хотя бы на 2 часа. Потому что на станции Синельникова скопилось очень много ценных грузов с материалами, и с людьми, которых надо было вывести срочно из этого котла. И пограничники задачу эту выполнили. Среди них был и лейтенант Циганчук. Пошук родичів загиблого солдата може тривати роками і навіть десятиліттями. Тому надзвичайно важливо ретельно зберігати інформацію про знайдених бійців і не зупинятися у пошуку, ніколи не впускати руки. У місті Перм Російської Федерації проживає рідна дочка загиблого лейтенанта Тетяна Васильівна, яка й підтримувала зв'язок із Пошук Дніпро. А поклонитися могилі загиблого бійця приїхали уже його онучка Юлія із своїм чоловіком та донькою. Останки солдата-пошуковці знайшли у 1985 році поблизу міста Синельникове. Разом із ним виявили польову сумку й особисті речі. Згодом встановили ім'я героя. Лейтенанта було урочисто перепоховано у братській могилі біля місцевої середньої школи номер 5. У шкільному музеї бойової слави зберігаються особисті речі та фото героя. Під час зустрічі із сім'єю загиблого пошуковці показали їм шкільний музей, де зберігаються речі загиблого солдата. Провели їх на рубіж оборони, де загинув лейтенант Циганчук. Розказали їм історію його загибелі. Близькі лейтенанта Циганчука поклали квіти на місці його похоронення. Ну, ось зараз моя мечта осуществилася. Тобто, що я змогла попасти на могилу к своєму дідусі. Роман Клевець, Дмитро Єгоров. Новини Другого каналу.